Ви знаєте, наша людина, коли вона ще не стикалася з такою проблемою, вона не розуміє. Зараз, коли вже почали ми працювати по цій новій схемі, так люди вже деякі, які попалися, скажімо так, вони розуміють вже. Але статистика поки ще не змінилася. Поки вони зараз всі не зійдуться і не переговорять всі, не піде, так скажемо, сарафанне радіо, да, нічого не зміниться. За звітній період з 1.08, як вступило це все, так, було складено 44 протоколи, але поки воно все розглядається, поки ще такої відповіді я не можу надати, тому що це судовий порядок.